Олег Кочегаров – поет, музикант, аматор. Вважає, що кожна людина має якийсь талант. Однак більшість його приховує або губить протягом життя. В житті обов'язково треба відзначитись хоча б однією, але великою доброю справою. Доброго вам ранку. Добрий ранок. У вас така життєва позиція – відзначитись хоча б однією, але доброю справою. Яку справу ви вже зробили або яку плануєте зробити? Ви знаєте, завжди добра справа, вона ж може бути в будь-чому. Тобто хтось допомагає, там, хтось рятує там, кошенят, собачок, так? Хтось там будує там, житло там, і так далі. Особисто я намагаюся, коли бачу якісь в миколаївській пресі там, повідомлення, що потрібна допомога, допомогти, до чого і закликаю всіх. Тому що я займався цією справою, був волонтером, тому дуже знаю, як то кажуть, цю проблему зсередини. Так. Я думаю, що допомагаєте ви іноді і надихати, тому що пишете вірші, і я думаю, що якщо прочитати вірш, обов'язково з'являються якісь картинки, з'являється якась мелодія, можливо, композитори також прочитавши, одразу щось хочуть створити нове. Це ж також добра справа. Давайте сьогодні ми будемо говорити про вашу творчість. І от з чого взагалі ви почали писати? І як давно ви почали писати? Ви знаєте, почав писати дуже давно. Це більше, ніж 25 років тому. Що спонукало до цього, важко сказати, тому що, ви знаєте, як зазвичай до мене приходить поезія. Перші вірші це були про природу, може було про кохання, про дружбу. Ви знаєте, всі, мабуть, починають в юнацтві писати про кохання, а потім це, як то кажуть, розвиваються теми, і, звичайно, там вже починаються інші теми. Я як-то, знаєте, не про кохання перший був вірш. Я не пам'ятаю саме, який він був, але це був вірш точно не про кохання. І я вам скажу, що надихає на це теж важко сказати. Буває так, от просто там сидиш там чи щось, займаєшся якоюсь справою. Тут бах, прийшло в голову щось, сів, швиденько записав. І навіть буває таке, що вірші, вони, ти пишеш, вони, я не знаю, як це пояснити, вони йдуть, ти пишеш, записуєш там, і вже навіть і рифма сама складається, і все. Тобто це такий як виплеск, якщо можна так сказати. Звичайно, є деякі вірші, наприклад, напишеш вірша, і мені щось не подобається в ньому. І буває там 2-3 дні. Або закінчення, або якийсь там розвиток, так скажімо, сюжету. І буває там 2-3 дні, шукаєш навіть там не рифму там якусь чи якесь слово, а навіть там цілий образ для того, щоб ставити, чого тобі не вистачає. Буває по-різному. Але зазвичай я люблю писати так, що, чесно кажучи, не можу назвати себе повноцінним поетом, тому що в моєму розумінні поет – це людина, яка займається цим, віддає цьому багато часу. Да, а до мене приходить так, бах, як то кажуть, прийшло. І я написав, але я продовжу. Я б не назвав себе поетом, я б називав себе поетом-текстовиком, тому що я більш полюбляю писати пісні, тобто класти, і всі мої вірші, навіть якщо це вірші, а не пісня, то вони, теоретично їх можна там покласти на музику. Можливо, ви себе поетом не вважаєте, але я знаю, що багато людей, особливо ті, які особисто вас знають, які захоплюються вашою творчістю і кажуть, що у вас неймовірний талант. І я хотіла б запитати, серед цих всіх віршів, які ви написали, чи є ваші улюблені, можливо, що це за тема? І чи можете нам зачитати сьогодні? Так, звичайно. Я хочу відразу сказати, що пишу я, причому дуже давно, і українською, і російською мовою. Тобто для мене навіть українська, я в своєму творчості, я намагаюся, ще в мене багато таких слів, які
я сам перероблю, яких немає в сучасній українській літературній мові. Будемо чекати ще й ваш словник особистий. Можливо, можливо. Тобто, але потім, коли я пишу вірш, то я розумію, що я розумію зміст цього слова, так? А як його передати? Граматично, там, чи якось там по канонам правописання, там, воно неправильне. Але ж воно передає мій настрій в той момент, коли я це писав. Так, я хочу вам зачитати один з своїх улюблених віршів. Я підготував вам декілька віршів і російською, і українською мовою. Цей вірш російською мовою називається «Мотыльок». «Я мотыльок, летающий у света. Я глуп, хотя бы потому, что не боюсь огня. Но мне не жаль дотла сгореть и сгинуть до рассвета. Мне крылья в жаль, которые важнее жизни для меня. Не раз летал я крылья подпаляя, летал и штопал нитями души. И в радости полета забывая, что никогда я сердце не тушил. Вот так кружил, горел и забывался, и радостным вокруг казался мир. Вот только крылья сохранить старался и не заметил сердце, как спалил». Філософський такий вірш. Так, ну, скажімо так, більшість моїх пісень, більшість моїх віршів, вони, ну, такого філософського. Звичайно, є інтимна лірика, лірика про кохання. Якщо брати там пісні, то, звичайно, є пісні. Ну, я б так їх поділив, десь половина, ні, да, так, половина десь це філософська лірика, десь там відсотків 30 – це інтимна лірика, да? А 20 там, відсотків – це такі гумористичні пісні. Такі, ну, для підняття настрою, скажімо так. Звичайно. У мене в руках ось така збірочка є невеличка, і наскільки я розумію, цю збірочку друкували дуже давно. Так. От про історію, можливо, цієї збірочки, бо тут є також і українські, і російськомовні вірші. Так, цю збірку мені допомагав готувати мій товариш Андрій Романов, який створив ілюстрації до цієї збірки. Бачите, який я молоденький ще. І під кожним віршем я помітила, що є рік написання цього. Тобто, ви, мабуть, в мене склалося враження, що ви ходите завжди із папером, із ручкою, і постійно написали вірш, і пишете, коли написали. Ви знаєте, не постійно пишу. Тому що от навіть коли я там спілкуюся з своїми давніми друзями, вони мені кажуть: «А ти пам'ятаєш ось такий вірш?» А я навіть його не пам'ятаю, тому що я його написав, там, можливо, подарував. До речі, про долю ваших віршів. Да. Можливо, подарував, комусь присвятив. А ви коли даруєте, ви собі не залишаєте про всяк випадок? Ну, як виявилось, ні, тому що вже багато років пишу, і, ну, ситуації можуть бути різними. Там, ексклюзивний такий, да, подарунок подарував і одразу. Так. Це там в будь-яких умовах. На роботі написав там товаришу, наприклад, подарував вірш, там, чи там невеличкий вірш, там, чи там якусь епіграму. Там. Ну, зазвичай, я скажу так чесно, то я не займаюся серйозно цією справою, ще, ну, ще раз повторюю, це як натхнення прийде, або якийсь образ побачив, або почув якусь пісню, ну, наприклад, там. Ну, якась пісня наштовхнула на якісь переживання, і тому народжується. Ну, але скажу відразу, не хочу і не буду писати на замовлення, там, присвячення якісь, ну, я маю на увазі на замовлення, тому що, ну, для мене це неприпустимо, ну, майже неможливо, тому що все-таки я хочеться, така людина індивідуальний, так, і йшов саме від душі. Да, я така людина, ну, ви правильно сказали, що не буде писати вірш, щоб там мучитися, там та придумувати щось, якісь маю образи. Маю вкластися в терміни, так. Так, так. Тобто в мене є якесь відчуття, я сів і написав, щось переживаю, якийсь епізод, чи якусь трагедію, чи ситуацію, емоцію. Сів, написав або пісню, або вірш, або навпаки. У нас є трохи часу, давайте зачитаємо, можливо, вірш на українській мові. Да, бо саме найбільше мови, все ж таки, відгуків я чула про вірші українському. Навіть це так я зачитав. Десь янголи у небі миють крила, і кожне пір'ячко шанобливо перуть.
Тож їм літати поза наших спинах і їм тримати німбів наших суть. І так вони співають перечудово, що світ квітує паростю тепла. Народжуються зірочки і слово, а слово – то і є твоя душа. День янгола твого і янголятки сміються, любляться і бавляться в тобі. Охороняють мрії колискові і сни твої фарбують уночі. Десь янголи у небі та за нами боронять душі наші і тіла. Нехай твій янгол буде кращий, ніж світами, світами, бо янгол твій – то є твоя душа. Дякую вам за цей теплий вірш, щоб наші глядачі мали можливість його послухати. Вам бажаю натхнення і сподіваюся, що наш сьогоднішній ранковий ефір вас обов'язково надихне. Ви прийдете додому і такий натхненний, на крилах радості, напишете ще якісь два тома, так? Так, два тома. Чому б ні? А потім прийдете і будете всі два тома нам читати в прямому ефірі 2:00 з 7:00 до 9:00 ранку. Дякую вам за запрошення, Олена. Було дуже приємно бути присутнім. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був поет, музикант, любитель Олег Кочегаров. Ще раз вам дуже дякую. Thank you.